Середа, 7 лютого. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. В Марганецькій громаді дрон поцілив в автівку з цивільними, а зранку окупанти завдали ракетних ударів по житлових кварталах Києва та Миколаєва. Там є загиблі та поранені. Один не платить, інші страждають. Відтепер боржникам будуть відключати опалення. Однак разом з ними без тепла лишаться і всі сусіди. Чи законно це, розкажемо у випуску. Втратив ногу та вчиться жити заново. У випуску розкажемо, як команда рекавері Національної мережі реабілітаційних центрів повертає до повноцінного життя бійців із надскладними травмами. Ворожий дрон влучив просто в авто. В Марганецькій громаді поранення отримала 60-річна жінка та 38-річний чоловік. Життю людей зараз нічого не загрожує. Вночі ворог спрямував кілька безпілотників і на Новомосковськ. Є руйнування на території комунального підприємства. Потрощена майже вся техніка. Виникла пожежа, і її загасили рятувальники. У місті частково відсутня електрика. Зранку було гучно в Павлограді. Одну ракету збили, але є і влучання по інфраструктурному об'єкту. Багатоповерхівки, приватний сектор та підприємства. Марганецька громада щоденно під прицілом окупантів. Росіяни б'ють по цивільних з важкої артилерії та дронами. Попри це, люди відновлюють свої домівки та не планують їх покидати. Про життя під вогнем далі в нашому матеріалі. Прибрані двори та розчищені дороги. Однак ще тиждень тому тут всією вулицею збирали уламки ворожого залізяча. Розбите скло та шибки. Ворог серед ночі атакував житлові будинки місцевих. Пані Лілія добре пам'ятає ту жахливу ніч. Каже, серце ледве не вистрибнуло з грудей, коли почула вибухи. Та дітей, мабуть, пів першого чи пів дванадцятого, я вже не пам'ятаю точно. Так сильно гухнуло, і одразу світ погас, а мені отак стало. У мене взагалі здоров'я немає. То я цілі сутки почти відходила. Мені от мандражка, то підніметься давлення, то вже. Гучно тут щоночі, бо окупанти буквально по той бік річки. Ціллю росіян ця багатоповерхівка стала на початку року. В ніч на 9 січня пережила наймасштабніший обстріл. Тоді постраждала щонайменше сотня квартир. Серед них і оселя Олександра. Гекнуло, все повилітало, порозвалювало, і шкафи, вікна повилітали, і двері в шкафах, все побило. Мікроволновка, кухні, шкафи, все, коротше, що там розказано. Від страшної смерті родину врятувало буквально диво. Хорошо, що були штори мощні, гардіни, цвіти, і оце все воно повиривало, і ті ж багети позривало. Ну, в основному все стекло, це штори прийняло. Побило штори, гардіни, це погоріли все. Повибивало шибки та потрощило всі вікна і в квартирі Ольги. Вона мешкає на першому поверсі. Стекло висипалося все на одіяло, на ноги, а в цій кімнаті спить старенька бабуся, їй 80 років, то її засипало склом повністю. Жінка тікала від війни з Донеччини у 2014-му. Її родина тоді мешкала лише за кілька кілометрів від Мар'їнки. Тепер і тут, каже, жити доводиться у постійному страху. Я ніколи про це навіть думати не могла. Ми приїхали сюди ховатися. Ми приїхали сюди ховатися. Коли перший раз прилетіло там коло зупинки, то жахіття було. Перша реакція була, Боже, і тут достало. Спокійні ночі – диво для марганця, адже окупанти гатять саме в темний час доби. Лише за останній місяць через атаки постраждало з десяток багатоквартирних будинків і за 200 квартир. Дісталося і приватному сектору. Там понад 30 понівечених будинків. Від початку ж повномасштабного вторгнення руйнацій в рази більше. Були пошкоджені біля 1200 квартир, це в 146 багатоповерхових квартирах, і біля 750 приватних будинків. Зараз міська рада виділила кошти і куплено 4 будинки за 2 роки війни. Люди туди переселені. Після кожної атаки ворога комунальники разом з благодійниками допомагають постраждалим з будматеріалами та відновленням. І попри все, покидати свої оселі люди не збираються. Вікторія Вахрушина, Анна Цилуйко та Ігор Сілко. Новини 11 каналу. Сьогодні вранці Україна зазнала чергової ворожої атаки. Найбільше постраждали Київ та Миколаїв. Є загиблі і поранені. Загалом Росія випустила 64 дрони та ракети. 44 цілі збили наші сили ППО. Всі подробиці далі.
Київ вранці пережив масовану атаку ракетами. В Голосіївському районі постраждала багатоповерхівка. З-під завалів будинку, де блокували тіло четвертої загиблої. Надзвичайники продовжують працювати на місці. У цієї жінки в зруйнованому будинку мешкає сестра. Вона не виходить на зв'язок. Загалом постраждалих у багатоповерхівці понад 20. Серед них вагітна жінка. Евакуйовано 60 людей. Цей чоловік врятувався з-під завалів сам, зміг витягти і доньку, її забрала швидка. А от дружина залишилась в квартирі. Жінку придавило плитою. То ви зараз чекаєте, що її будуть доставати? Ну, прошу, хлопці, може спасу. А ця родина прощається із собакою, яка загинула через російський обстріл. Атаки вранці зазнав і Миколаїв. Окупанти поцілили по житловому сектору. Бах. І я лігла за диван. З кроваті скотилася і за кроваті лігла. І на мене все посипалося. Вдома був чоловік, племянниця і дитина 12 років. Почали кричати: живі, Женя жива, Юля жива, Тьома живий, давайте бігом, бігом, бігом всі на город. Одна людина загинула, декілька мешканців отримало осколкові поранення. Пошкоджено понад 30 приватних будинків, газогін та інфраструктурний об'єкт. Там виникла пожежа, її вже ліквідували. Ракета влучила в дорогу, творилась велика вирва. Вибуховою хвилею уламками рознесло ці хати, приватні будинки, зруйнували їм дахи, стіни. Один з жителів зазнав тяжких поранень, його одразу госпіталювали, але, на жаль, близько 8 години ранку він помер в реанімації. Загалом зранку Росія спрямувала по Україні 64 крилаті, балістичні та зенітні керовані ракети. Запускали і дрони. ППО знищила 44 ворожі цілі. Повідомлялося про пуски ракет з Каспію, зокрема з бомбардувальників Ту-95, також ракет з літаків Ту-22М3 з різних напрямків теж з двох і інших ракет, що летіли по балістичній траєкторії. Вибухи також чули в Харкові, на Львівщині та Івано-Франківщині. Там без постраждалих. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. Створили бізнеси з надання інтимних послуг. На початку минулого року у Мирнограді та Покровську, що на Донеччині, мешканка Павлограда та двоє дніпрян організували незаконний бізнес. Вони підшукали 8 працівниць від 18 до 40 років для занять проституцією. За годинний прийом клієнти мали викласти від 12 до 20 тисяч гривень. Після сплати за вдатку дівчат з Дніпропетровщини привозили в обумовлені місця. Сутенерів викрили правоохоронці, тепер вони постануть перед судом. Понад 400 квартир на одному із житлових масивів Дніпра можуть залишитися без опалення. Причина – борг у майже 2 мільйони. Уряд скасував мораторій на відключення комунальних послуг через заборгованість, і постачальники одразу почали діяти. Проте відрізати від тепла злісного неплатника окремо технічно неможливо, тож труби стануть холодними у всіх споживачів. Наскільки це законно, що думають сумлінні платники та представники КП, аргументи сторін збирали мої колеги. Багатоквартирний будинок на Великій Діївській. В ньому 12 під'їздів і 422 оселі, власники яких завинили за тепло понад 1 800 000 гривень. У січні Кабмін скасував мораторій на відключення комунальних послуг за борги, тож тепер не заплатив – не маєш тепла. В середньому за рік опалювальний сезон, ну, це 7,5-8 тисяч. Це стільки років треба було не платити. Просто люди не платять і все. Думають, що якщо війна, хоча взагалі яка війна? Це ж треба було платити, чи, я не знаю, років 5 не платили. У Дніпрі критична заборгованість за теплопостачання. Комунальники просять неплатників якомога швидше її погасити, бо через них без опалення можуть лишитись цілі під'їзди або будинки. Станом на зараз, якщо нам доведеться призупиняти подачу теплоносія, ми будемо відключати цілий під'їзд. Так вчинять, бо відключити окремі квартири можливості немає. Утім, такий варіант – крайня міра, кажуть в КП. Мешканці будинку, які вчасно розраховуються, дивуються, чому їхні сусіди не платять за послуги. Я
різні люди. Є пенсіонери, які не мають змогу платити, пенсія зараз невелика. Є ті квартири, яких виїхали на початку війни і не проживають, і тому не платять за опалення. Та інші не знають. До речі, ті, хто виїхав з країни, теж мають сплачувати за послугу. Якщо людина виїхала за кордон, вона все одно повинна сплачувати за надані послуги, оскільки її фактично в квартирі немає, але послуга надається до квартири. Валентина – вимушена переселенка з Донеччини. Жінка із чоловіком теж мешкають в цьому будинку. Квартиру їм надали небайдужі. Каже, сплачує за комунальні послуги і боржників не виправдовує. Сплачується місяць в місяць, сума посильна. От прошлий місяць було всього 1000 гривень. Це не такі великі гроші ні для пенсіонерів, які можуть оформити субсидії. Тим, кому рахунки за опалення не по кишені, можуть оформити договір про реструктуризацію боргу і розбити виплати на інші місяці. Або якщо немає заборгованості, але немає можливості, наприклад, сплачувати щомісячно в опалювальний сезон всю суму нарахувань, можна написати гарантійний лист, в якому буде вказано, що я зобов'язуюсь сплачувати протягом всього року в міжопалювальний період. Чимало мешканців будинку стурбовані і тим, що через сусідів-боржників можуть лишитись без опалення. Ми платимо зарані. Поэтому в связи с тем, что у нас у каждого есть свой индивидуальный расчетный счет, я не понимаю, каким образом они собираются отключать, я не знаю, как-то там на дом, на подъезд. Ну, это настолько, ну, маразматично. Юристи ж кажуть, відключити усіх споживачів незаконно. По закону вони не мають права це робити, тому що згідно до закону вони зобов'язані надавати послугу в повному об'ємі тому, хто повністю все сплатив. Відключення всього будинку є дуже грубим порушенням. За словами адвоката, комунальне підприємство має розв'язувати такі питання виключно у правовому полі. Вони зобов'язані згідно до закону звертатись до суду про стягнення заборгованості. Наразі їм надано право звертатись в безпозовному провадженні для отримання судового наказу. У Теплоенерго теж сподіваються, злісні неплатники розраховуються і до відключень не дійде. Станом на зараз ми розробляємо механізм, як зробити саме так, щоб не постраждали люди, які дійсно сплачують за отримані послуги. Тому я сподіваюся все-таки на свідомість людей, у яких вже є борг. Загалом ситуація з боржниками у Дніпрі шокуюча. Неплатники завинили місто лише за тепло понад 1,5 мільярда гривень. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Він втратив ногу під час боїв за Харківщину. Пройшов складний період відновлення, а зараз намагається прийняти себе на протезі. 11 телеканал продовжує цикл сюжетів «Шлях героїв». Тут ми розповідаємо, як команда «Рекавері» – національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, повертає до повноцінного життя бійців із надскладними травмами. Репортаж Тетяна Заєць. А пам'ятаєш, як ти був, як ти тут мені розповідав, що в тебе нічого не вийде? А ти глянь, який тепер крутий. Я таке казав. Казав. Та не можу таке казати. Казав. Цей милий діалог між пацієнтом та лікаркою відбувається в реабілітаційному центрі «Рекавері». Військовий на ім'я Денис після протезування навідався до медзакладу, аби продемонструвати свої успіхи, як навчився пересуватися без інвалідного візка. Комфортно, коли було дві ноги, а так трошечки не так воно і добре. Воно ж фантомні болі. Із новим протезом Денис вже третій день тренується ходити за допомогою милиць. Говорить, штучна нога важка і неслухняна. Зробити кілька кроків чи просто сісти або встати – той ще іспит. Я хочу зараз нормально стояти і ходити, а не з палками ходити. Бо мені без палок я ще труднувато ходити. Боєць Збройних сил України отримав поранення торік під Харковом. З вересня проходив лікування. А вже в реабілітаційному центрі його готували до протезування, що був максимально сильним та витривалим. Пацієнт може виконувати повсякденні завдання. Наприклад, виконати гігієнічні процедури, вдягтися, роздягтися в тих умовах здоров'я, які функціонального стану, які зараз в нього присутні в даний момент. Тобто це, звичайно, вправи і та активність, яка йому потрібна. Річ на день ти йдеш на тренування, відпрацьовуєш свої кроки. Ну, розумію, так?
розминути головою і до ног. Всі фізичні вправи. Протез – це не заміна ноги, а пристрій, яким людина повинна навчитися керувати. І це потребує не лише фізичних зусиль, а й психологічних. Медики говорять, не всі пацієнти готові сприймати себе зі штучною кінцівкою. Ірина Ткач, фахівчиня з протезування, пригадує, як важко було Денису усвідомити себе без ноги і яких зусиль докладали спеціалісти центру, аби він подолав цей психологічний бар'єр. Деякі вправи для постави відпрацьовуються перед дзеркалом, то він не міг бачити себе в дзеркалі і не сприймав себе. Працював паралельно з психотерапевтом, приймав себе на моменті відновлення. І коли він вже готовий був подивитися на себе в учбовому протезі, це насправді був величезний крок всієї команди. Робиш нахил на здорову кінцівку, на протез. Добре. На здорову кінцівку, на протез. Окей. Добре. А це тренувальна зала протезного заводу. Боєць на ім'я Ігор впевнено відпрацьовує той самий пасторальний контроль, вправу із дзеркалом, яка допомагає тримати баланс і розвантажувати здорову ногу. Із штучною кінцівкою чоловік уже 3 тижні, говорить, поступово звикає до неї і свого нового стану. Не можу сказати, що на всі 100% звик, але є звикання вже, тому що працюю над цим. Працюють зі мною хлопці, дівчата. Буває таке, бо більше переходив, або якісь є боліві відчуття, але сказати, що болить, ну, не можу сказати такого. Відтепер поруч із Ігорем тренується і Денис. Фахівці говорять, мовчазний на початку зараз в колі таких, як сам. Адаптується до нових умов та продовжує опановувати свою штучну кінцівку. Динаміка дуже положительна, але він такий боїться розказати свої там відчуття. Він не розкриває їх повністю. Він не говорить, чи виснажується він на тренуванні, чи не виснажується, чи давить йому там протез у положеному місці або не в неположеному місці. Зараз головне бажання Дениса – навчитися ходити без допомоги милиць. Для цього чоловік разом із мультидисциплінарною командою центру рекавері прикладають максимум зусиль, демонструючи сучасні підходи доказової реабілітації. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Одружитися онлайн найближчим часом – таку функцію планують запустити в дії. Про це розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Послуга буде цілком безпечною. Для реєстрації потрібно буде пройти кілька етапів верифікації. За словами Федорова, одруження через додаток – це унікальна для всього світу опція. Наразі через дію вже можна подати заяву на шлюб. Я не буду робити спойлери, але там буде багато цікавих елементів цього процесу. І це буде унікальне також для всього світу. І це дозволить нашим військовим також одружуватися на, по суті, на дистанції. І це також така важливий крок. І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі дощитиме. За прогнозом синоптиків, в день буде 6 градусів тепла, вночі – плюс 1. Атмосферний тиск – 738 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Якщо володієте цікавою інформацією, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за 11-м у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких.